Гарна форма тіла завжди у тренді. Втім, підтримання її, а особливо у спеку, потребує неабияких зусиль. Після інтенсивних тренувань так хочеться освіжитися. У запорізькому фітнес-клубі вбили одразу двох зайців. Спочатку відкрили зал із сучасними тренажерами, а тепер – аквазону. Одразу три басейни відкрились на базі фітнес-клубу «Спортлайф» у Запоріжжі. Зручні і розраховані на дорослих, підлітків та навіть немовлят. 1000 квадратних метрів – це зона відпочинку з терасною доскою. Имеються три горки – одна взрослая, большая, 12-метрова з прийомником, і дві горки дитячих. Аквазона, де можна отримати реабілітаційні послуги та просто відпочити, необхідна місту. Принаймні, такої думки колишній депутат міської ради. Басейн – це вперше построєний в місті Запорожжя. Сучасний, новий, по останнім технологіям. Так, в місті є басейни, але вони всі підтримуються, вони ті, що із совєтського періоду, скажімо так. За словами піар-директора клубу, вони побудували усучаснений аквакомплекс за американськими лекалами. Інструктувати людей у ньому будуть майстри спорту, які набули досвід у європейських клубах. Це наш 46-й клуб, і в планах у нас дійти до 65 клубів по всій території України. Ну, от в Запорожжі у нас перша ласточка, але ми думаємо, що ще от, як мінімум два клуби ми зможемо ще осілити в місті Запорожжі. На честь відкриття басейнів на вулиці влаштували концерт, на якому демонстрували фітнес-номери, співаки виконували кавер-версії відомих хітів, а хедлайнером стала відома українська рок-група «Друга ріка». Це для нас надзвичайна подія. Ми не вперше виступаємо з «Спортлайфом». Це, можна сказати, такий тур цілою Україною. Ми їздимо, добру справу насправді робимо, так? Нічого кращого, ніж фітнес для здоров'я, ми ще не придумали. Відкриття аквазони об'єднало прихильників спорту та меломанів. Позитивними враженнями діляться. Ми самі посещаємо всю сім'ю «Спортлайф». Дуже здорово, нам все подобається. І дітям добре, і нам отлично, здорово. Ми не спортсменки, але в будущем, надіємося, будемо аквазоні, будемо спортсменками. Майстерня рельєфного та здорового тіла «Спортлайф» розташована на правому березі за адресою Нікопольське шосе 1. Анжела Бубеляк, Сергій Мельник, Топ Ньюз, ТВ Голд.